На Харківщині співробітники СБУ затримали 50-річного українця, який намагався незаконно перевезти до Росії стародрук «Апостола». За гроші чоловік погодився доставити раритетну книгу замовникам у Білгородській області. Кур'єра затримали під час перетину кордону. Книгу чоловік заховав поміж особисті речі. За попередніми даними, це може бути кириличним стародруком «Апостола» 16-го, початку 17-го століття. Точне походження книги встановить експертиза. «Апостол» – перша друкована книга в Україні. Відомо про понад 90 примірників цього видання.